Україна дзеркально відповіла на порози з боку Росії. Міністерство оборони попередило Кремль, що готове бити по суднах, які прямуватимуть у російські та окуповані українські порти. Про це йдеться офіційній заяві відомства. і в ній чітко сказано, що далі цитую з пі опівночі, двадцять липня 23 року. Усі судна, що приймують з акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України. Можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Кінець цитати в Міноборони додали, що відповідальність за усі ризики тепер повністю лягає на Кремль. А для тих, хто сумнівається у серйозності заяви, нагадали приклад крейсера Москва. Мовляв, його вояж на дно в один кінець доводить, що у ЗСУ є все для відсічі російської агресії на морі. Давайте тут зауважимо, що українські міноборони таким Е Таке відповіло на порози з боку відомства Шойгу, і днем раніше там офіційно оголосили, що будуть топити судна, які прямуватимуть до українських портів за зерном. Мовляв, вважатимуть їх учасниками війни на боці України, під чиїм прапором тіп не йшли. Далі цитата через припинення функціонування чорноморської ініціативи і згортання морського гуманітарного коридору. З опівночі за московським часом, 20 липня 23-го року, усі судна, що прямують за акваторії чорного моря до українських портів, розглядатимуться як потенційні перевізники вантажів військового призначення. Кінець цитати тут нагадаємо, що своє справжнє ставлення до зернової води Росія продемонструвала буквально днями. Окупанти цинічно атакували морський порт в Одесі і Чорноморську, зокрема, знищивши інфраструктуру та термінали. На їх ремонт піде не менше року, а країни світу. Залишилося щонайменше без 60 тисяч тонн зерна, яке мали завантажити і відправити зерновим коридором. Тим часом погрозами від російської міноборони окупанти не обмежилися. Зокрема, російський терорист Ігор Гіркін пішов ще далі. Він фактично запропонував Кремлю погодити піратство у Чорному морі, тобто ввести так зване каперське право. В епоху вітрильних суден воно дозволяло е капірам чи корсарам нападати на ворожі кораблі і віддавати награбоване державі за винагороду. От по суті, Гіркін хоче зробити з Криму Сомалі, де будуть організовувати озброєні катери для подібних рейдів. Терорист навіть запропонував свої послуги. Це тата далі. Я б, наприклад, незважаючи на повну відсутність морського досвіду, взявся за цю справу і швидко знайшов би потрібних фахівців і навіть фінансування була б згода і необхідне озброєння від держави. Кінець цитати.